Погода оскаженіла. Доки Україною далі замітають хурделиці, у Європі одночасно повені і помаранчевий сніг. Коли припиниться погодне божевілля? Гірше за всіх на Прикарпатті лютує ковід, у лікарнях не вистачає місць, багато летальних випадків. Чи посилять у цьому регіоні карантин? Пекельний відділок на Черкащині. Поліцейські по-звірячому катували підозрюваного. Чи зможе жертва довести їхню провину? Щеплення від фейків. Фейсбук починає видаляти неправдиві дописи про імунізацію. За які саме фрази про вакцину можна потрапити в бан? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі «Подробиці». Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Військова техніка на вулицях, скасовані авіарейси, два закритих аеропорти у Вінниці та у Чернівцях, кілометрові затори на трасах і міських дорогах і безліч аварій. А ще тисячі запізнень на роботу та зірваних зустрічей. В Україні другий день снігового апокаліпсису та поки половина країни у кочугурах, інша по коліна у воді. Одеса сьогодні попливла, бо там настала різка відлига. Про погодні вибрики та їхні наслідки – дивіться далі. Хочете влаштувати лижні розваги? В Карпати їхати не потрібно. Ось так на сноутборді з вітерцем цієї ночі спускалися з Андріївського узвозу у самому центрі Києва. Місце, що стало символом погодних випробовувань киян. А погода таки випробовує на місць. Сніг у столиці йшов всю ніч. Кучугури на вулицях величезні. Транспорт буксує, місто від самого ранку в заторах. А в таксистів – золота пора. Тарифи вони підвищили мало не втричі. Витягати машини із заметів на вулиці вивели навіть військову техніку. Ось так ПТР поліції визволяє вантажівку. Аби не створювати заторів, в'їзд ваговозів у Київ заборонили. Ось відео, яке зранку зняв водій на Житомирській трасі. На ньому величезна черга габаритних машин на під'їздах до столиці. Здається, їй немає кінця. Понад 1000 автівок. Що діється на околицях міста, ми поїхали перевірити після обіду. Житомирська траса. На КПП чергує патрульна машина. Але ситуація вже кардинально змінилася. Дорогу розчистили і вантажівки потроху почали пропускати. Коли погода погіршить, тоді будуть обмежувати рух в'їзду великогабаритних транспортних засобів. Зранку, да, було дійсно. Обмежували, тому що було дуже багато заторів та ДТП. Тут же на Житомирській трасі біля в'їзду до Києва розгорнули пункт обігріву для далекобійників. Усередині чергують надзвичайники. За сьогодні було 3 особи звернулося. Ну, не звернулися, пішли для обігріву. Ми їх обігріли, напоїли чаєм. Зараз проїзд відкритий, тож поки що тихо. А це вже дороги Рівненщини. По всій області на шляхах великі перемети. Понад 60 машин застрягли в кучугурах. А дороги між селами від ночі були заблоковані. На маршрути не виїхали понад 100 шкільних автобусів. Десятки шкіл перейшли на дистанційне навчання. У самому Рівному дороги суцільна ковзанка. І хоча шляховики вивели всю техніку, десятки маршруток зранку просто не змогли вийти на рейси. Тролейбуси грузнуть у снігу. Місто зупинилося в заторах, машини не витримують тривалих простоїв. Просто їхав і внезапно заглохла машина, і ніяк нічого між нею не робилося. Питались, приїхали, потащити її з буксира, так само, не заводилось нічого. На цілодобове патрулювання вийшли волонтери. На своїх позашляховиках визволяють автівки із заметів. Де хтось провалився, там під асфальт, в асфальт залізли колеса, або щось, акумулятор засів, треба було підзарядити, або, можливо, навіть треба було чаю дати гарячого, щоб людині трошки зігрітися, бо не працювала машина. У Дніпро великий сніг прийшов лише минулого вечора. Хурделило недовго, лише кілька годин. А близько опівночі снігопад змінився дощем, і місто стало крижаним. Було висипано 3300 тонн протиживотних засобів. Це і суміш солі з відсівом, чиста сіль та відсів окремо. Усі міські парковки на один день зробили безплатними, аби автівки не заважали снігоприбиральній техніці. Але навіть за таких умов громадський транспорт здебільшого працював без перебоїв. В 5 утра виїжджаю на роботу і добираюся в 12. Мені снігопад не помішав. Рано утром була розчищена дорога.
А от у самій Одесі екстремальна відлига. Там сьогодні різко потеплішало, майже до 10 градусів. Тож тонни снігу перетворилися на річки. Машини буквально пливли вулицями. Рівень води сягав пів метра. І такі погодні вибрики чекатимуть нас до кінця тижня. Найближчі два дні дещо потепліше, а потім знову мороз і хуртовини. Олена Логінова, Олена Мендалюк та Сніжана Сидорук. Подробиці. Телеканал «Інтер». Ціла армія комунальників, тисячі одиниць техніки у містах на боротьбу зі стихією кинули всі сили. А як люди переживають сніговий полон у селах? Наша Христина Гашенко приїхалася Львівською областю, місцями, які хуртовина відрізала від цивілізації. Таких машин у селах не побачиш. Спецтехніка працює лише на головних трасах, а в селах не розчищено. Через це маршрутки до кінцевої зупинки не доїжджають, людей висаджують на півдорозі. Далі – пішки. 3 кілометри, вийде сюди, бо шофер приїде, розвертається і їде. Ага. Він туди не заїде, його нема що гет пхати, бо він не заїде. У нас під горбок, не вийде. Слизько, слизько, та нема як, бо снігу багато, буксуємо, не чистить. Ну, бо далі не заїду, далі нема дороги. Із головної дороги ми з'їжджаємо в бік найближчого до нас села. Авто буксує, подолати засніжену дорогу вдається не одразу. Це село Луг. Від траси всього за 4 кілометри. Втім, дороги тут не розчищені. І, здається, ми єдині, кому вдалося за останні два дні сюди потрапити. Місцеві нарікають, грейдер тут рідкість. Не було, не було, взагалі не було. Коли? Не було. Ми його, то його, ногами. Хто має коні їде, хто так, то ми так то й розсуваємо. У селі близько півсотні будинків. До помешкань місцевих дістаємося пішки вузенькою протоптаною стежкою. У селі жодного продуктового магазину. Найближчий у райцентрі. Щоб купити бодай якихось продуктів, люди змушені долати кілька кілометрів засніженою дорогою. За продуктами йдемо 3 кілометри на автобус. І тоді їдемо з Золочево. І купуємо продукти. І оп'ять вертаємося автобусом. Ніхто не дбає про людей. Йти на маршрутку або через ці сніги йти до Золочева. Через нерозчищену дорогу до сіл не їздять шкільні автобуси. Тож на Львівщині у двох ОТГ діти навчаються дистанційно. Прочитати наступний параграф. Тобто треба відкрити книжку біології, відкрити параграф, який у нас є. У сім'ї Чепак 6 дітей, 3 з них – учні 7-го, 5-го і 3-го класів. Домашні завдання дітям учителі надсилають на гаджети. Приходить домашнє на класрум або на вайб. Прочитати наступний параграф, зробити конспект. Це взагалі колосальне навантаження на батьків. Це батьки мають пояснити новий матеріал і розтлумачити, як воно йде. Це ще, ну, молодші класи, там ще третій, там простіше. А, наприклад, якщо в 7-й, 5-й клас, там де 8-10 предметів, то тоді це мамі треба бути викладачем 8 предметів. На дистанційному навчанні школярі пробудуть до кінця тижня. Жителі ж сіл сподіваються, що така довгоочікувана снігоприбиральна техніка все-таки доїде й до них. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтер», Львівська область. Евакуація людей через паводки у Франції, небачені морози у Британії та помаранчевий сніг, який накрив Швейцарію. Циклони вирують не лише над Україною. Що ж у Європі? Подивимось. Невелика комуна СЛБ, що на схід від Парижа, нагадує затоплений острів. Люди ночують тут у тимчасових притулках, шикуються в черги за привізними хлібом і водою, перебирають речі у затоплених будинках, щоб врятувати бодай щось. Мій дім он там по вулиці, у ньому десь 1,5 метра води. Про це навіть думати важко. Біди тут накоїла річка Марна, що впадає у Сену. Після затяжних дощів минулого тижня вона вийшла з берегів. Попередження про повінь отримали 7 департаментів. У самому Парижі Сена затопила деякі вулиці. Рівень води сягнув 4,5 метрів. Це все глобальне потепління. Я живу тут уже 45 років. І перші 30 ми таких повеней не бачили. А зараз вони стаються дедалі частіше. І таке по всій Франції. У деяких регіонах людей доводилося евакуювати на човнах. Окремі села перетворилися на острови. Виявилося, що вода прибуває сюди значно швидше, ніж ми розраховували. Довелося швидко мобілізувати всі наші резерви.
Поки в одній частині Франції дають раду високій воді, в іншій можна пограти в сніжки. Ця засніжена картинка теж із Франції. Це зимовий пляж у комуні Мервіль-Франсвіль-Плаж, що лише за 200 кілометрів на північний захід від Парижа. Північ країни накрив холодний фронт, від якого потерпають також інші європейські країни, куди навідався шторм Дарсі. Хурделить у Нідерландах, Бельгії, Чехії. У Німеччині повідомляють про 2 смерті унаслідок негоди. Там на дорогах через ожеледицю численні ДТП. Це було справді мов сніг на голову. Я працюю офтальмологом, тому нас попросили відчинити офіс, щоб допомагати в екстрених випадках. Ще один погодний сюрприз – пофарбований сніг. Його вихідними бачили в Чехії, Андорі, Франції, Швейцарії, Австрії та в південній частині Німеччини. Це пісок, який вітер приніс із Сахари. У пилову бурю небо набуло помаранчевого відтінку. Нагрянула зима і у Сполучене Королівство. У Шотландії сьогодні зафіксували мінус 16 градусів за Цельсієм. Це найнижчий показник за останні 10 років на всій території країни. Через снігопади вимушено не працюють деякі центри вакцинації проти ковіду. До середини тижня похолодання прогнозують на всій території країни. Ірина Іванова, Юрій Романюк, подробиці Британське бюро телеканалу «Інтер». Лікарні переповнені, багато тяжких пацієнтів, смертність зростає. Це все про ситуацію на Прикарпатті, де вже другий тиждень поспіль лютує ковід. Регіон впевнено лідирує за кількістю нових хворих щодня на 500 заражень, а це вдвічі більше, ніж у будь-якій іншій області. У чому причина, питала Жанна Дучак. Прикарпаття – надвірнянська реалікарня. Вона вже третій тиждень переповнена. Медики кажуть, кількість ковідних пацієнтів різко почала зростати з середини січня. А до закінчення локдауну заповнювання ліжкомісць сягнула 100%. І з того моменту по сьогоднішній день ці ліжка весь час зайняті. Тобто, якщо хтось виписується, зразу на те місце є людина, яка очікує або у відділенні невідкладної, або проїжджає і дзвонить бригада, що вони везуть. На рано 136 ліжок, які виділені під ковід, всі 136 зайняті. В реанімації 6 ліжок, всі ліжка зайняті. Багатьох пацієнтів спрямовують в інші медзаклади області. Та приймати можуть не всі, бо багато лікарень переповнені. У сусідній Коломиї місць уже бракує. За тиждень там захворюваність зросла вдвічі. Пацієнтів вже ми не маємо куди ложити. Так само забита інфекційна лікарня. Я думаю, що це є наслідки нашої коляди, наших свят, де ми всі згруповано збиралися і розносили інфекцію. Медики зазначають, порівняно з попередніми місяцями зараз більше тяжких хворих. У Надвірнянській лікарні кількість таких пацієнтів збільшилась утричі. Зросла і смертність. Від початку року в закладі померли вже 14 людей. Люди, напевно, що святкували, очікували, що воно якось само пройде чи як, і звертаються, можливо, що десь з якимось запізненням по такій причині поступають вже в досить важкому стані. Найбільше хворих фіксують у гірських районах та в обласному центрі. У стаціонарах Івано-Франківська понад 350 пацієнтів. Ріст в місті Івано-Франківську десь в середньому в 2 рази збільшилася кількість хворих, якщо порівняти тиждень-півтора тому. Причини зростання експерти пов'язують насамперед із приїздом в область туристів на новорічні свята, а ще дотриманням місцевими жителями українських традицій із масовими гуляннями. В області є туристичною, в тому числі, активність в тих традиціях, які сьогодні підтримують наші мешканці. Різдвяні свята, Коляда, потім Розколяда проводили теж багато громад. На різкий стрибок захворюваності в Івано-Франківській області вже відреагувало керівництво країни. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль каже, динаміка схожа на ту, що відбувалась на початку пандемії в Чернівецькій області, тож закликав поставити ситуацію на жорсткий контроль. Є проблема з бездіяльністю на місцях, і от вона проявилася, вона показала своє лице. Тому що саме розслабленість призвела до цього. В області вже посилили карантинні обмеження, розгорнули 70 додаткових ліжок та виділили понад 5 мільйонів гривень на кисень. Жанна Дучак, Зноєв Танас, подробиці телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
Ну а загальноукраїнська ковідна статистика така. Майже 9 тисяч людей одужали і трохи більше, ніж 2,5 тисячі захворіли. Найбільше нових випадків коронавірусу, як ми вже розповіли, на Прикарпатті, а ще в Закарпатській та Чернівецькій областях. Багато інфікувань у столиці, та якщо подивитися на загальну картину, то ковід іде на спад, принаймні у цифрах. Але у МОЗ кажуть, що люди стали менше робити тести і закликають за перших же симптомів таки йти на перевірку. Як приборкати пандемію? План дій презентували сьогодні на Всеукраїнському форумі. Він триває вже другий день. Сьогодні виступав прем'єр Денис Шмигаль. Він запевнив, що влада готова до нових викликів, зокрема, і до нових штамів вірусу, які, безумовно, дійдуть і до нашої країни. Тому що вакцина, концесії автомобільних доріг для України, карантинні заходи, вони дають свій ефект. Ми бачимо це просто по тих знайомих, які є навколо нас, якою була ситуація восени, якою є ситуація сьогодні. Нові штами вірусу можуть прийти і в Україну, вони прийдуть, і ми будемо протистояти їм також. Але тут у нас є третя лінія нашої стратегії – це вакцинація. Найближчим часом ми очікуємо вже надходження 117 тисяч доз вакцин Pfizer-BioNTech, 12 мільйонів вакцин AstraZeneca – це ті контракти, які вже підписані. А от китайська вакцина Зіновак може надійти до України із запізненням. Її поставки можуть перенести на квітень. Про це повідомляє агенція Reuters. За інформацією імпортера компанії Лекхім, причина – це затримка в отриманні експортної ліцензії від уряду Китаю, а також пізне ухвалення Верховною Радою закону про реєстрацію вакцини. Я нагадаю, наприкінці грудня МОЗ уклало угоду з китайською компанією Зіновак на поставку майже 2 мільйонів доз сироватки. 15 мільйонів, саме стільки людей вже вакцинували у світі від коронавірусу. Лідери імунізації – це Китай, Сполучені Штати, Ізраїль, Україна в аутсайдерах. Процес щеплення в уряді обіцяють розпочати цього місяця, але можна було і раніше. Так вважають в опозиції, якби влада відповідальніше ставилася до процесу закупівель. Наші сусідні країни вже давно повним ходом проводять вакцинацію своїх громадян. А у нас дійсно йдуть дебати, через кого із посередників завозити вакцину, яку вакцину завозити. Я вважаю, що це слідство непрофесіоналізму і легкомисленного відношення до цієї проблеми сьогоднішньої влади. І за це вони обов'язково будуть політично відповідати. Відрив скорочується. Соціологічна група «Рейтинг» опитала українців, за кого б ті голосували, якби вибори президента відбулися цього тижня. 23% респондентів довіряють чинному главі держави Володимиру Зеленському. На другому місці співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. За нього готові віддати голоси 20% опитаних. Лідера партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка підтримують 18%, а голову Батьківщини Юлію Тимошенко – 11%. Крім того, соціологи запитували людей і про ситуацію в Україні загально. Виявилося, що більшість респондентів, це 70%, вважають, що держава розвивається у неправильному напрямку. Майже стільки ж оцінюють економічну ситуацію як погану. Рівень добробуту задовільняє лише 7% опитаних. А на такому ж рівні і віра у швидкі зміни на краще. Третина опитаних вважають, що ситуація навпаки погіршиться. Надзвичайна ситуація на лінії фронту. Військовим довелося стріляти по автомобілю із цивільними. Двоє чоловіків на «Жигулях» намагалися прорватися на окуповані території через блокпост у селі Вікторівка на Донеччині. Після попередження лише збільшили швидкість. Зупинити їх вдалося тільки відкривши вогонь на ураження. Водій загинув, а пасажир зараз у лікарні. Відстрілюватися довелося і від бойовиків на передовій. Ті сьогодні били по наших позиціях із гранатометів. А більше про все це розкаже Руслан Сміщук. Колись досить популярний азовський курорт зараз виглядає так. Повністю знеліднили Широкине. Саме звідси починається фронт. Це, так би мовити, нульовий кілометр лінії зіткнення. Знизу на пляжі замерзле море, тороси та протипіхотні укріплення. Зверху розбиті хати та автівки, серед яких розгулюють фазани та інша дичина.
А ще бліндажі, окопи та вогневі точки. Ворожі укріплення тут досить близько. І щотижня їх стає дедалі більше, розповідають вояки. Бойовики часу не гають. З'явилася нещодавно нова позиція, скоріш за все, спостережний пункт ворога. Вони постійно укріплюються. Час від часу бачимо, як вони пересуваються з позиції їх до посадки, так сказати. Копаються постійно. Постійно бачимо їх в тепловізорі. Зараз на нульовому кілометрі лінії фронту відносно тихо. Бійці, які тримали оборону тут раніше, кажуть, із минулими роками не зрівняти. Хоча тоді, коли гриміла зброя, було легше. Звичніше. Минула ротація була попроще, тому що було чутно вистріли, було понятно, де противник, де знаходимося ми. Тут ми не чуємо, провокативні постріли. Під час спостереження спостерігаєш противника, який укріплюється, і ти йому нічого не можеш зробити. І дуже, дуже це пагубно впливає на особовий склад. Проте зовсім без обстрілів не буває. Так днями бойовики прицільно били по одній із позицій неподалік. Були обстріли з мінометів по сусідній позиції. Приблизно я чув десь 8-10 приходів. 8-10 приходів приблизно. 80-120 мінами. Сусіднє водяне взагалі періодично з'являється у зведеннях штабу ООС як традиційна мішень бойовиків. Що ж до Широкіного, війна та час перетворюють колись багате селище на суцільні руїни. З минулої ротації змінилося те, що більше будинків було зруйновано обстрілами противника. Війна знищила тут цілі вулиці та квартали. За висновками експертів, більшість із цих будинків відновити вже неможливо. З Приазов'я Руслан Смещук, Сергій М'ясоєдов та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Гучний скандал на Черкащині. У містечку Городище чоловік звинуватив двох поліцейських у катуванні. Правоохоронці затримали його, аби перевірити на причетність до крадіжки, і вже у відділку начебто почали вибивати зізнання. Цією справою вже займається ДБР, а усі подробиці розкаже Станіслав Кухарчук. Руди охорони Джесі щосили намагається захистити вхід у двір. Без команди сторонніх усередину не пускає. Але минулої п'ятниці цього вірного захисника біля Віталія не було. Забили шланою до огнетушителя. Ну і стільцем там попадало ногами. Ну, це вже трохи посходило. У Віталія синці, забої, поламана щелепа та вибиті 4 зуби. Так із чоловіка вибивали зізнання в крадіжці в Городищенському райвідділі поліції. Як раніше судимого, його привезли туди, щоб перевірити на причетність до злочину. Та били не вони, каже Віталій. Оперативники на кілька годин від'їхали з відділку і до діла взялися їхні колеги. Мене забирали в 8 часов, а вони приїхали в 12 ночі у міліцію. А я в міліції там сидів. Він приїхав начальник міліції і каже, це капець. Він побачив мене. Вони мене вмили і посадили машину до начальника міліції. І я поїхав із ним сюди додому. І предлагали гроші, все, щоб тільки заяву не писав. Причетність Віталія до крадіжки правоохоронці так і не встановили. Щоб зняти побої, чоловік наступного дня звернувся до місцевої лікарні. Завданими травмами медики були вражені і викликали поліцію з того самого відділення, де катували Віталія. Коли є у лікаря підозра насильницьких дій, повідомляються у правоохоронні органи на 102, у нас такий порядок. Того ж дня за фактом катування вже в обласному управлінні поліції та ДБР відкрили кримінальне провадження проти своїх колег. Ці фотографії слідчі бюро зробили в кабінеті, де поліцейські знущались над чоловіком. Об його спину навіть зламали металевий стілець. Слідчі ТУ ДБР у місті Києві 7 лютого 2021 року повідомили про підозру двом старшим дільничним офіцерам поліції. Вони підозрюються у катуванні 28-річного громадянина за попередньою змовою групою осіб. В обласному управлінні поліції вже повідомили, що цих дільничних сьогодні звільнили зі служби. Окрім них, на час перевірки від виконання посадових обов'язків усунули ще 4 офіцерів та замінили керівника. У самому Городищенському відділенні скандал із колегами не коментують. Це мало приємна для всіх ситуація. Чому? Тому що це мало приємно.
Якщо причетність до катувань дільничних доведуть, їм загрожує позбавлення волі до 10 років. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Торги за нари. В Україні стартує масовий розпродаж майна пенітенціарної системи. З молотка пустять розформовані в'язниці, колонії та слідчі ізолятори. Купити землю зможе будь-який інвестор. Майном, як і ділянкою, новий власник розпоряджатиметься на власний розсуд. А от який заклад продадуть першим, розкаже Даніїл Снісар. Їдальня, спортмайданчик, виробничий цех, гуртожиток з ліжкомісцями та адмінбудівля. Зацікавило? Готуйтеся викласти 220 мільйонів гривень. Таку мінімальну стартову ціну визначили за комплекс об'єктів у середмісті Коцюбинського під Києвом. Раніше тут відбували покарання засуджені за найтяжкі злочини. І вже скоро його зможе придбати будь-хто. Ірпінський виправний центр першим пустять з молотка. Торги за нього планують розпочати вже на наступному тижні на майданчику «Прозоро». 70% вирішених коштів підуть на осучаснення вже існуючих виправних закладів, 30% залишаться у державному бюджеті. Це дійсно унікальний об'єкт, тому що він знаходиться за 2 кілометри від міста Києва, в центрі Коцюбинського, селища міського типу Коцюбинське. Цей об'єкт по своїх характеристиках все-таки є досить цікавим, тому що він займає територію площею 8,2 гектара, сумарна площа приміщень 28 тисяч квадратних метрів, тут підведені всі комунікації. Ірпінський виправний центр порожній вже понад 2 роки. Його розформували в рамках оптимізації. Усіх порушників закону перевели в інші заклади області. Обіцяють не лишити без роботи і працівників установи. Їм запропонували аналогічні посади у найближчих пенітенціарних установах. Відбувало покарання на момент закриття 190 осіб. При цьому планове наповнення було 390, тобто неефективне використання тих установ, де до 50% самих засуджених, а персоналу, відповідно, ми маємо все одно забезпечити належну охорону і належне утримання, тому персонал знаходився у 100% своєму штаті. Тому це і є причиною закриття і оптимізації наших установ виконання покарань. Зітхнуть з полегшенням і місцеві жителі, адже виправний центр працював у самісінькому центрі Коцюбинського. Навколо чимало багатоповерхівок з видом на бараки. Чиновники запевняють, чого-чого, а в'язниці, СІЗО чи колонії то точно більше ніколи не буде. Інвестор не буде жодним чином обмежений і зможе використовувати на власний розсуд і інвестувати сюди в будь-що насправді, або в житлові в житловий квартал, наприклад, або в бізнес, або в виробництво. У Мін'юсті зазначили, це лише один з об'єктів пенітенціарної системи, які планують виставити на приватизацію в 2021 році. Також готується до продажу майно Львівської виправної колонії номер 48 та Південної виправної колонії номер 51. Продаватимуть лише непрацюючі та законсервовані заклади виконання покарань. Даніїл Снісер, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер». Не згодні. У М'янмі тисячі людей четвертий день поспіль протестують. Я нагадаю, що це наслідок перевороту, який організували військові 1 лютого. Вони заарештували президента, заарештували прем'єра, проголосили нового лідера країни та хочуть провести нові вибори. Мітингарі ж самопроголошеної влади не визнають, а такі дії силовиків називають терором та диктатурою. Більше розкаже Володимир Кулаков. Водомети, гумові кулі та сотні озброєних силовиків. У М'янмі вже четвертий день поспіль мітингують проти військової диктатури. Тисячі людей саботують роботу та виходять на вуличні акції. Зазначають, не згодні з переворотом, який військові влаштували в перший день лютого. Зміна влади відбулася миттєво. У ніч проти 1 лютого військові організували путч. На одному з національних телеканалів оголосили про запровадження надзвичайного стану строком на 1 рік. Столицю країни Найп'їдо заполонили військові та БТРи. Президента Він М'їна та прем'єр-міністра, фактично лідерку країни Аун Сан Су Чі, затримали. Нині вони перебувають під домашнім арештом. Такі дії настільки обурили людей, що вони прирівняли ініціаторів перевороту до камбоджійського диктатора минулого століття Пола Пота. Поки діятиме надзвичайний стан, вся влада зосередиться в руках керівника Збройних сил Мін Аун Хлайна. Приводом до перевороту стало заплановане на 1 лютого представлення нового парламенту М'янми. Військові без доказів звинуватили правлячу партію у фальсифікації результатів виборів. До слова, правляча партія отримала понад 80% підтримки.
Наша країна перебуває під незаконною військовою диктатурою. Вона заарештувала багатьох представників влади. Нам потрібно зупинити це. Ми не можемо жити під цим режимом. Так, до протестів щоранку люди прокидалися бадьорішими та веселішими. Не було таких безладів на вулицях. Однак ми змушені боротися за власні права, тому що люди розчаровані тим, що знову повинні боротися проти режиму. Адвокати затриманих президента та прем'єра заявляють про незаконність дій. Як юрист, я вже передав справу до суду. Звичайно, сподіваюся на краще. Однак готуюся до найгіршого. Їх повинні звільнити, тому що вони ні в чому не винні. Натомість фактичний очільник країни Мін Аун Хлайн закликав людей не піддаватися емоціям. Я прошу людей надавати перевагу фактам і очевидним речам, а не піддаватися емоційним закликам. Поки що невідомо, чим закінчиться військовий переворот і чи звільнять представників влади. Версія ж організаторів путчу про фальсифікацію сумнівна. Бо, як повідомляє CNN, згідно з Конституцією М'янми, чверть депутатських місць у парламенті зарезервована саме за військовими. Однак на тлі такої перемоги правлячої партії на парламентських виборах впливовість військових зводилася б до мінімуму. Водночас люди запевняють, виходитимуть на протести і надалі, бо вимагають демократії. Демократії, а не диктатури. Володимир Кулаков, подробиці, телеканал «Інтер». Фейсбук відсьогодні вилучатиме зі сторінок користувачів будь-яку інформацію щодо вакцинації від коронавірусу. Яку вважатиме хибною? На які саме висловлювання зараз бан? І як це позначиться на назві з вами, з'ясував Дмитро Анопченко. Вакцинація від коронавірусу – одна з найбільш обговорюваних тем на Фейсбуці. Люди пишуть і про побічні ефекти, дехто скаржиться на біль у руці, і про те, коли до них дійде черга. Є і такі, що в ефективність сироватки взагалі не вірять, чи розповідають про її недоліки. І це нормально. Фейсбук завжди був майданчиком, де всі вільно висловлювали свої погляди. І люди завжди казали, це мій особистий простір, не подобається, просто не заходьте, не читайте. Втім, і це теж наслідки ефекту сторінки Трампа. Соцмережа вкотре демонструє, цей віртуальний простір не нам з вами, а їм належить. Фейсбук вказує і далі хоче вказувати, що можна писати, а що ні. Свіже нововведення. Моментально вилучатимуть інформацію щодо вакцинації від коронавірусу, якщо вирішать, що вона неправдива з точки зору соцмережі. Соцмережа навіть приклади навела. Банитиме за будь-які дописи, що коронавірус був створений штучно. Або що вакцини неефективні, небезпечні, отруєні чи можуть викликати аутизм. Повідомлення також миттєво видалять. Якщо хтось обговорюватиме, що безпечніше – зробити щеплення чи просто в легкій формі перехворіти. Саме таким чином Фейсбук починає нову масштабну кампанію боротьби із пандемією у віртуальному просторі. Ми взяли перелік дописів, на які були скарги. Частково їх визначав комп'ютер, частково самі люди звертали нашу увагу. І далі ми розробили свою політику проти таких текстів. Боротися із фейками і справді треба. Але цей процес буде автоматизовано. Тобто рішення вилучити той чи інший допис здебільшого буде покладене на комп'ютер. Співробітник соцмережі втручатиметься лише через деякий час. І тільки якщо користувач наполегливо скаржитиметься на бан. І це може призвести до того, що критику теж блокуватимуть автоматично разом із фейками. Простий приклад. У нових правилах записано, вилучатимуть ту інформацію щодо вакцинації, яка суперечить офіційним даним органів охорони здоров'я. Ну, а як бути, якщо міністерство, наприклад, рапортує, що зі щепленням все гаразд, а люди навпаки пишуть про черги, проблеми, відсутність лікарів? Суперечить цей допис офіційній позиції? Ну, звісно ж так. Що робити, коли чиновник від медицини прикрашає дійсність, а ти на це звернеш увагу? Знову суперечить і виходить знову привід для бану. Люди вже зараз кажуть, що безневинні дописи про політику з їхніх сторінок тепер автоматично вилучають. І лише через 4-5 днів, розібравшись, модератори можуть їх повернути. Від сьогодні те саме і з текстами щодо вакцинації може бути. І нічого не втієш. Правила. Водночас сам Фейсбук запевняє, мовляв, нова політика і самій компанії, і всім нам потрібна. Як ми чули від медичних чиновників, одним із ключових моментів для успішної вакцинації є упевненість населення у безпеці сироватки. А єдиний шлях цього досягти – бути переконаними, що люди мають надійну та достовірну інформацію. І тепер єдине питання. Наскільки ефективно, особливо якщо пишеш не англійською, штучний інтелект вирізнятиме, де достовірні факти, де фейки, а де просто сумніви, на які кожен з нас має право. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Переговори з МВФ на паузі, а черговий транш знову переноситься. У ЗМІ з посиланням на джерела у парламенті Нацбанку з'явилася інформація, що місія фонду у Києві добігає кінця, а позитивного результату так і не досягли. Діалог планують відновити у березні, саме тоді втратить чинність постанова уряду про занижені тарифи на газ для населення. Це рішення стало каменем спотикання у перемовах. І не єдиним у фонді також не побачили прогресу у розбудові антикорупційних органів та формуванні судів. Україна впроваджує електронні трудові книжки. Відповідний законопроект у минулу п'ятницю підтримала Верховна Рада. Та зміни відбудуться не одразу. Перехідний період, визначений нардепами, триватиме аж 5 років. Що зміниться за цей час? Навіщо оцифровувати безліч документів? Та хто має вносити у реєстр дані про трудовий стаж людини? Дізнавалася Лариса Зубенко. Трудовий облік в режимі онлайн – не новина для української пенсійної системи. Подібний реєстр ведеться ще із початку нульових. В реєстрі застрахованих осіб вже є інформація про трудові відносини, тому що ми вже одержуємо цю інформацію. Починаючи з 2010 року у нас інформація про прийняття і звільнення, починаючи з 18 років у нас вже інформація про професійні ознаки. Та що ж нового тоді нам запропонували депутати? Статус паперової трудової книги змінився. І хоча поки її можна використовувати, але головним документом, який свідчить про ваш стаж, відтепер буде витяг із електронного реєстру. Дуже великий масив конфіденційної інформації приватного характеру про кожну фізичну особу, яка є найманим працівником, яка сплачує єдиний соціальний внесок, роботодавець за неї сплачує. А величезні масиви цієї інформації будуть знаходитися тепер в одному місці в цьому реєстрі. Йдеться навіть про інформацію про трудову міграцію, про сімейний стан. Було б логічно спочатку створити реєстр, потім його сертифікувати, ввести в експлуатацію. У пенсійному фонді запевняють, захистити дані зможуть. Побудована комплекс система захисту інформації. А для того, щоб не було будь-яких втрат даних, в пенсійному фонді існує два центри обробки даних. Основний та резервний. Тому в разі, не дай Боже, щоб сталося з основним, в принципі, на резервному саді завжди інформація буде наявна. Взагалі, майже у кожного українця, який сплачує ЄСВ, вже є власний електронний кабінет. А протягом 5 років він з'явиться у всіх офіційно працевлаштованих громадян. Оцифровувати трудові будуть роботодавці, а також підтверджувати електронним підписом. І тут, знову ж таки, є нюанси. Не у всіх людей сьогодні є електронний цифровий підпис. Далі, якщо ми скануємо документи, а не створюємо електронні цифрові документи, це також виходить, що ми беремо паперовий документ, скануємо його, відправляємо в цей реєстр. Далі, працівник не завжди буде згоден з тим, який документ і там які підстави звільнення, можливо, направив роботодавець. Електронна база даних має полегшити процес нарахування пенсій. Та експерти зазначають, на жаль, докорінно не змінять ситуацію із соціальними виплатами в країні. Адже чимала частка українського бізнесу в тіні. У нас сьогодні налоги платять 12 мільйонів чоловік. 12 мільйонів оплачують ЄСВ, єдиний соціальний взнос. Еще 12 миллионов – это, собственно, пенсионеры, которые получают. То есть получается, что один работающий сегодня содержит одного пенсионера. Это, кстати, ответ, почему пенсии в Украине в среднем едва-едва дотягивают до 100 евро в месяц. У нас есть трудоспособное население, оценивается где-то в 8-10 миллионов человек. И получается, что эти люди налоги не платят. Создание такого реестра, как вы понимаете, оно не сильно увеличит количество людей, которые в нем находятся. И, к сожалению, при его помощи все-таки не удастся создать нормальный реестр физических лиц, потому что я напомню, что у нас перепись не приводилась с 2001 года. Лариса Зубенко, Ксения Барвиненко, Ирина Розова, Богдан Саврудський, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал Інтер. Мотивувати фінансово. На цьому мусить базуватися майбутня освітня реформа. У цьому впевнений президент. Про своє бачення змін у галузі Зеленський розказав на освітньому форумі у Києві. Каже, в останні десятиліття ця сфера розвивалася за залишковим принципом і тривати так більше не може. Важливим завданням уряду є мотивація, зокрема і фінансова, для всіх працівників дошкільної освіти. Ми маємо і надалі шукати механізми та кошти для того, щоб освітяни відчули престиж своєї професії не просто на словах,
а молодь хотіла йти працювати у заклади освіти. Освіта – це про людей, про дорослих і тих, хто стає дорослим. Ми з вами всі знаємо фразу і вважаємо її досить банальною. Фразу «Ми те, що ми їмо». Так, вона сприймається вже формально, але мені дуже хочеться, щоб вона стала нашим певним девізом. Тому що потрібно, щоб ми всі зрозуміли, що якість навчання – це в тому числі якість їжі у шкільній їдальні. На Прикарпатті сміттєвоз протаранив мікроавтобус. Двоє людей загинули, 13 постраждали. Ця аварія сталася опівночі на трасі за 10 кілометрів від Івано-Франківська. Момент зіткнення зафіксували відеокамери. Водій сміттєвоза, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не пропустив спринтер. У бусі перебували 15 людей. Вони їхали на нічну зміну. Зараз усі вони у лікарні. Їхні травми, ступені травми зараз різні, їм надають медичну допомогу. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження. Водій сміттєвоза, він тверезий. На даний час слідчі затримали його. Щодо постраждалих, то ми забезпечуємо їх всім необхідним через лікарню, в яких вони знаходяться. Їм буде надана вся необхідна підтримка і допомога, яку вони там повинні отримати, вони всю її отримають. Висловлюємо свої глибокі співчуття родинам загиблих. З свого боку, зробимо все можливе для того, щоб були встановлені дійсні причини і обставини цієї аварії. Пасажири запорізької маршрутки, які покалічились в автотрощі минулого понеділка, і досі залишаються сам на саме з питанням, хто відшкодує витрати на лікування. Я нагадаю, що 1 лютого переповнена маршрутка знесла електроопору, тоді постраждали 14 людей, а водій втік. І лише вчора здався поліції. Чи отримають травмовані пасажири компенсації, дізнавався Сергій Бурдюжа. Той вечір Христина запам'ятає на все життя. Молода жінка поверталася з роботи додому. Каже, сіла в переповнену маршрутку, тому що не було автобусів. Та додому не доїхала кілька зупинок. На прямій дорозі спринтер в'їхав в електроопору. І пасажири, і чоловіки поряд стояли, вони ще на мене від поштовху втратили рівновагу, і ще на мене зверху попадали і притиснули мене ще донизу. Поки постраждалі пасажири благали про допомогу, водій з місця ДТП втік. Люди кажуть, поводився він неадекватно. За манерою водіння це були дуже такі різкі рухи, там, коливання машини. Він сам, транспорт, да, його так кермувати. І плюс він весь час там дергався, обертався, почав там терти очі, якісь такі там, кого він там відмахував від себе. Учора 33-річний водій таки прийшов до поліції. Правоохоронці перевіряли місця, де розшукуваний міг з'явитися. Відпрацьовували коло його знайомих, друзів. Проте чоловік переховувався майже тиждень. Через тиждень відреагували і в мері. Кажуть, договір із перевізником розірвуть. А от хто відшкодує лікування – не знають. Адже квитки, які є гарантією страхових виплат, у маршрутках, як правило, пасажирам не дають. Я знаю, що всі перевізники включалися, якщо були такі випадки, і в рамках своїх страхових відносин вони виділяли допомогу постраждалим під час там других ДТП. Така практика існує серед перевізників. Та поки що перевізник зв'язався лише з однією постраждалою – Наталією. Вона й досі в лікарні. Вони кажуть, ми вам можемо виплатити 20 тисяч гривень. Я говорю, я вже 40 потратила, говорю, понимаете? Согласна, говорю. Ми вам в четвер, тобто вони в середу прийшли, в четвер ми вам все принесемо, все, і вони пропали. Чи виплатить перевізник компенсацію постраждалим, спробувала дізнатись наша знімальна група. Та в автопарку лише бухгалтер. Вони не сидять в кабінеті, руки не сложені. Вони на перевірках, на лініях транспорту, на маршрутах своїх. Без відповіді й питання, чому взяли на роботу колишнього наркомана. Адже саме цей водій кілька років тому в стані наркотичного сп'яніння збив велосипедиста. А ще притягався до відповідальності за хуліганство. Все, до свидання. Виплати будуть? Обов'язково. Юристи кажуть, у таких випадках залишається одне – судитися.
В данном случае есть определенные, да, свидетели, которые подтвердят, что действительно это лицо находилось в транспортном средстве и його повреждення були непосередньо від дорожньо-транспортного происшествия. Тим часом на запорізьких перевізників чекають перевірки. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя. Наслідки водопілля із душком. На Закарпатті через тривалі зливи істотно підвищився рівень води у річках, і з берегів позмивало весь непотріб. Тисячі пластикових пляшок та сміття тепер пливуть із України до Угорщини. Мар'яна Мартин далі. Рахівщина – колоритний район Закарпаття. Високі гори, полонини, музеї та курорти. Сюди і взимку, і влітку приїздять туристи звідусіль. Так. Ми приїхали з Харкова на екскурсію. Дуже цікаве місто, дуже нам хотілося побувати. Поміж горами тече річка Тиса. І як тільки задощить, її русло перетворюється на справжній сміттєпровід. Районні чиновники запевняють, смітять самі ж мешканці. В кожному населеному пункті є своє сміттєзвалище, але це сміття, що ми бачимо у цьому, це на жаль, найбільше самі люди. Місцеві ж проблему вбачають у розміщенні сміттєзвалищ. Воно знаходиться у надзвичайно близькій відстані до річки, ми просто звідси не бачимо. І коли піднімається рівень води, так як сьогодні в цей період, піднімається рівень води і забирає разом з водою весь мусор і несе в сторону Румунії, Угорщини. Це для нас як рахова буклина. У міській раді кажуть, регіон гірський, тож іншого виходу немає. Однак розповідають, кілька років тому сміття і справді потрапляло в річку, але тепер ні. Ми провели будівництво дамби, яка унеможливила попадання сміття в річку Тиса. Зараз мати можливість в якому місці зробити переробку, бо ще щось не дуже є земельних ділянок, яка б відповідала технічним умовам. Проблема побутових відходів актуальна чи не в кожній громаді Закарпаття. Ось цей сміттєвий затор ми знімали на початку року в Кам'яницькій ОТГ. Не краща ситуація і на Хущині. Ці кадри відзняли місцеві кілька днів тому. Що вода несе? Дамба. Чиновники в один голос кричать, області потрібен сміттєпереробний завод. Та грошей і території немає. Тим часом українське сміття по воді долає кордони і дістається Угорщини. Ще раз покажу вам масштаби забруднення. Баржами перекривають русло. Я от піднявся сюди до волонтерів. Контейнери, вони ось хочуть мені щось показати. Ці кадри минулого тижня зафільмував закарпатський екоактивіст. Я знаходжуся в Угорщині, в місті Ваша-Рошнамінь, де прибув черговий подарунок з України по річці Тиса. Ось така картина. Ми разом із представниками водного господарства проводимо роботи з розчищення русла. Я закликаю всіх не смітити, щоб нам не доводилося працювати в таких умовах. Угорські спеціалісти починають прибирати сміття. Долучаються й волонтери. Одразу й сортують. Волонтери будуть розсортовувати цю пляшку і потім відправляють на переробку. Хотілося б, щоб і у нас була така підтримка влади. Тож поки на Закарпатті думають, куди подіти сміття, угорці не дають йому затримуватися у річці. І заробляють чималі гроші. Адже перероблені відходи давно стали повноцінним продуктом міжнародної торгівлі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Таким був цей вівторок. Приємного вам вечора, солодких снів. Побачимось завтра.